Горщик не вари. Нова пошта зупинила збір допомоги херсонцям. Його оголосили у четвер, і за три дні українці закрили потреби постраждалих від повені на перший час. Як відреагували на заклик дніпряни та що саме несли сусідам, яких спіткала біда, Даниїл Ніколаєнко розповість. Одяг, підгузки та їжа. Це та багато іншого приносили дніпряни на нову пошту. Компанія безкоштовно доставляла гуманітарку постраждалим від підрива дамби Каховської ГЕС. На даний момент акцію призупинено не тільки на Херсонщину, а взагалі на території деокупованої Харківщини, Донеччини, бо люди відправили дуже багато посилок, це приблизно 40 тисяч тільки на Херсонщину, це 1200 тонн гуманітарної допомоги, це приблизно 200 кілограм на одну людину. Для розповсюдження інформації про збір благодійний фонд «Онуки» та «Нова пошта» робили рекламні пости у соціальних мережах. Також були повідомлення у додатку пошти. Лише за позавчорашній день для відправок у Херсон було близько 10 тисяч посилок, це по всій Україні. А скільки людей приходило саме на наше відділення, я точно сказати не можу, але їх було багато. В основному люди відправляли одяг, речі, іноді їжу. Там крупи, каші, ось таке. Дніпряни допомагали жителям Херсона чим могли. Приносили речі як у коробках, так і в звичайних пакетах. Всю допомогу пакували працівники пошти. Потім коробки вивозили на Херсонщину, у хаби, де волонтери роздавали гуманітарку нужденним. Люди приносили посилки як в таких маленьких коробках, так приносили і великими партіями. Також люди відправляли навіть великими палетами, по півтонни, по 200 кілограм. Тобто допомоги було дуже багато. Як тільки волонтери роздадуть накопичену гуманітарну допомогу, нова пошта відновить прийом речей і буде надалі допомагати людям на звільнених територіях України. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».